Доброго дня, шановні! Мене звати Ігор, ви на каналі MetaBeaver, і сьогодні в нас добірка з 15 ізометричних тактик, що вийдуть в 2023 році або пізніше. Одразу уточню, мова піде про ігри, де в геймплеї тактичні, стратегічні бої – це майже вся гра. Інші елементи на початковому рівні або взагалі відсутні. Ніякого будівництва бази, міста або складного глобального менеджменту. Ну, може прокачка якогось хабу, як зараз модно. Суто розвиток ваших бійців чи армії та тактичні битви. Тож погнали. На першому місці Shadow of Gambit – The Cursed Crew. Це гра в піратському сеттінгу з магією. Ви зі своєю командою будете подорожувати по загублених Карибах на кораблі-привиді з душею, який може зупиняти час. Виходячи на завдання, ви обираєте членів команди, які кожен мають свої унікальні здібності та вміння. Перехитріть інквізицію, проникніть в усілякі фортеці та інші зміцнені будівлі чи райони, і добудьте могутній скарб, наділений силою інших світів. Геймплейно це класична стелс-тактика, натхненна серією Commandos. Виходить в 2023 році. Далі гра Aliens Dark Descent. Ви в ролі командира керуєте підрозділом морських піхотинців, які розслідують черговий спалах ксеноморфів. Ця гра в реальному часі, але можна буде добряче сповільнювати битви, щоб віддавати накази. В грі буде мікроконтроль бійців, які якщо вмирають, то назавжди. Різноманітні класи, купа вмінь, броні та зброї вдосталь. Ще буде якась база, де можна щось досліджувати, щоб поліпшувати амуніцію воїнів. Локацій в грі буде багато і вони інтерактивні. Можна буде створювати безпечні місця для відпочинку, заваривши двері сваркою, або пробивати короткі шляхи. Вийде 20 червня 2023 року. На третій позиції Capes. 20 років тому суперзлодії перемогли і захопили місто. Тепер комусь мати суперсилу заборонено. Побудуй свою команду супергероїв та відвоюй місто назад. Кожен супергерой та суперзлодій в грі мають свої здібності. Збирай команду з 4 персонажів, поліпшуй їх, піднімай рівень і відправляй в бій. Тут, до речі, ще є групові вміння, які кожного разу різні для різних складів команд. В усьому іншому це покрокова тактика на різноманітних локаціях. Дата виходу 2023 рік. Наступна гра Lords of Ravage. Дуже цікавий для мене проєкт. Ви – один з трьох володарів розорення, які на межі поразки. Але є надія не тільки вижити, а й переломити хід подій на вашу користь. Володар розорення – це фінальний бос, до якого прямують всіх мастей герої, щоб вбити. Збирайте загони своїх воїнів та відправляйте їм на зустріч, виснажуючи перед фінальною битвою з вами. Також тут можна робити набіги на поселення, заключати союзи та опановувати темні вміння. Все задля перемоги. Битви, як бачите, досить атмосферні. Реліз десь в цьому році. Наступну сходинку займає Crown Wars – The Black Prince. Поки що відомо мало, але з того, що вже є, особисто я роблю висновок, що гра буде по типу King Arthur – Knight's Tale. В Європі йде столітня війна, все погано і на додаток ще звідкись виперлось якесь зло. Ви голова благородного роду, матимете якусь територію, де посередині буде стирчати ваш замок. Звідти ви і будете діяти. Тренувати загони і відправляти наводити порядки та шукати зле зло, яке винне в погіршенні і без того недоброго становища. Бої будуть покрокові, як в тому ж Королі Артурі, а замок можна буде поліпшувати. Гра однокористувальницька і матиме якийсь сюжет. Дата виходу невідома. На шостому місці Tactical Bridge Wizards. Це тактична гра про відьом з автоматами та магією. Кожен персонаж унікальний зі своїми магічними можливостями. Вмінь буде дуже багато, що надає незліченні способи проходження місій. Тому розробники додали можливість відміняти хід бійцями скільки завгодно разів, щоб ви могли спробувати все по-іншому. Також в грі є сюжет про якусь конспірологію. Дати виходу немає. На сьомій позиції Jagged Alliance 3 – продовження легендарної серії тактичних стратегій. За історією, в вигаданій країні Гранд Чієн викрадають президента і розпочинається боротьба за владу. Тренуй підрозділи та відправляй їх на завдання. Контролюй території та виріши долю країни. Бої на відео виглядають солідно. Голови лопаються від пострілів, як перестиглі кавунчики. Найманці мають багато перків, вмінь та купу різноманітної зброї. Локацій також буде дуже багато і графончик, як бачите, непоганий. Дати виходу немає.
Продовжуємо з грою Endless Dungeon. В цій грі герої десантуються на космічну станцію, де вам треба захистити кристал для того, щоб втекти. Ця гра є суміш екшену, roguelite та tower defense. Обирайте одного з 9 героїв, беріть з собою до 3 друзів і перемагайте орди противників. Будувати тут нічого не потрібно, максимум ставити турелі. Вся сила в героях, їх здібностях та ваших тактичних рішеннях. Гра складна, тому щоб перемогти, треба робити немислиме. Думати. Дата виходу – 19 жовтня 2023 року. Судячи з того, що до неї причепили Денуву, розробники покладають на гру великі надії. На 9-й позиції – Stargate Timekeepers. Гра у всесвіті Зоряної Брами. Я вже й забув, що такий існує. Хоча насправді дуже прикольний сеттінг. Гра буде тактичною пригодою з сюжетом на 14 місій. Історія розпочинається після 7-го сезону телевізійного серіалу. Наче я повинен пам'ятати, що там було в тому 7-му сезоні, який вийшов ще у 2003 році. Нам нададуть керування підрозділом в реальному часі, кожен боєць якого має свою унікальну роль. Наприклад, один вмілий в ближньому бою, інший снайп. Третій технік, четвертий керує дронами і так далі. Дати виходу поки що немає. Наступна гра – Showgunners. В дистопічному майбутньому, де світом правлять корпорації, є дуже популярне криваве шоу під назвою Showgunners. Ви, як один з учасників цього шоу, маєте пройти купу випробувань та битв, щоб перемогти. Бої тут покрокові, як в XCOM. Але поля бою та умови тут постійно змінюються директором шоу. Він може як допомагати головному герою, так і перешкоджати. На полі бою ви не будете самі. Буде можливість наймати помічників, яких можна буде озброювати та прокачувати. Я вже спробував демку, як на мене дуже круто. Дата виходу – 2 травня 2023 року. Шановні друзі, запрошую вас в мій телеграм-канал. Я його активно веду і спілкуюсь там з підписниками. Також на Патреоні, якщо захочете мене підтримати, вас чекає 7 ексклюзивних відео про те, як я вивчав англійську мову самостійно і цілковито безкоштовно. Дуже багато корисної інфи та ресурсів. Також не забуваємо донатити на ЗСУ. Всі посилання в описі. На 11-му місці – Cyber Knights Flashpoint. Це покрокова тактика в сеттінгу кіберпанк про пограбування. Історія тут розділена на лінії, як ваших бійців, так і місій. Всі вони переплітаються і впливають на персонажів, які отримують якісь перманентні особливості в залежності від дій гравця. Комбінації вмінь нескінченні. Зброя, амуніція – все в достатку. Збирай команду, обирай місію і вперед. Але не все так просто. Реалізована система репутації. Виконуючи завдання за одних, вас починають переслідувати інші. З опису, якщо чесно, не дуже зрозуміло, що воно таке. Тож чекаємо релізу, який буде в 3-му кварталі 2023 року. Додамо трохи космосу. Гра The Darkest Star. Це покрокова стратегія в космічному просторі, де вам видається фіксована кількість флоту для бою, яку ви і поведете до перемоги. Або, як зазвичай в моєму випадку, до неминучої поразки. Усі ракети та набої також обмежені. Кораблі, вибухнувши, залишають уламки, які стають частиною поля бою. Мапи генеруються кожного разу по-новому і мають усілякі зони, які треба уникати. Юніти найрізноманітніші і кожен має свою роль. За сюжетом треба знищити флоти інопланетян, поки ті не захопили вашу сонячну систему. Дата виходу – 2010 рік. Далі гра End State. Тут ви керуєте міжнародною організацією найманців, яку відправили в країну, де за владу воюють повстанці, кримінальні організації, терористи та приватні військові формування. End State – це покрокова тактика з реалістичною балістикою кулі, які можуть пробивати укриття. Також є Bullet Time, де камера слідкує за кулею. Буде якийсь хаб, де ви будете озброювати ваших бійців. Просунутий стелс, кастомізація персонажів, купа скілів, броні та зброї. Дата виходу невідома. Але гра вже в ранньому доступі. Там вона в дуже початковому стані, так що майте на увазі. Наступний тайтл – Spellcraft. Це реал-тайм тактика, де ви керуєте цілим загоном героїв на гексагональному полі бою. Але ніякого мікроменеджменту і часу на роздуми немає. Все відбувається в реальному часі. Тож не спи і використовуй вміння твоїх героїв та уникай атак противника. Героїв буде багато, а тактична складова має необмежені варіанти стратегій. Сама гра free-to-play. Сюжетної кампанії не буде, дати виходу немає.
На 15-му місці Forgotten but Unbroken. Забуті, але не зломлені. Перекладається. Як розповідають самі розробники, це XCOM в сеттингу Другої світової війни. Під нашим управлінням рух спротиву, який діє в тилу ворога. У нас буде якась секретна база, з якої ми і будемо відправлятись на завдання. Цю базу треба буде розбудовувати та наймати там нових бійців. Так, це трохи суперечить правилам добірки, але проект цікавий. Тож, я вирішив додати. Розробники обіцяють зустрічі з реальними історичними героями та унікальні геймплейні фішки на полі бою. Дата виходу – грудень 2023 року. Додам ще на бонусне місце гру, яка вже вийшла. Phantom Brigade. Тут ми маємо гібридний геймплей покрокової та реал-тайм стратегії. В режимі паузи обираємо, хто куди буде йти та стріляти. І що найцікавіше, одразу бачимо і дії противника, куди він буде йти і куди стріляти. Але не показуються ні пошкодження, ні чи ми взагалі влучимо одне в одного. Після цього натискаємо хід і 5 секунд ні на що не можемо вплинути, просто дивимось. Прикольна задумка, якщо не грали, то на пару вечорів може згодитись. На цьому це все. До зустрічі!